Впевнені, багато тих, хто слідкує за українською музикою, останніми днями спостерігали у мережі за світлинами Віталія Козловського. На своїй сторінці у соціальній мережі виконавець змінював фото як картинки у калейдоскопі. То заслужений артист України ніжиться у джакузі, то сидить у розкішній гойдальці на веранді з видом на море, а то в шикарному готельному номеру. Та більш за все привернули увагу кадри із загадковою білявкою, та ще й на ліжку. Усі у ту ж мить почали обговорювати, що весна підігріла кров у жилах співака, і він з головою занурився у кохання та гайнув на відпочинок. Якщо ви також усе це бачили і у вашій голові промайнули такі думки, швидше женіть їх від себе, адже Козловський працював у поті чола. Так-так, усі ці райські задоволення – це частина його роботи. На тому березі моря артист знімав новий відеокліп на пісню «Правила». Це екранізація стосунків чоловіка та жінки, погляд на те, як все буває деколи непросто і як з усім цим впоратися. Тож це такий собі посібник для усіх закоханих, тобто для усіх, без винятку, людей. У будь-яких стосунках важлива гармонія, вміння чути і розуміти. Якщо дівчина раптово починає тягнути ковдру на себе, можуть виникнути конфлікти. І тільки справжнє почуття може допомогти подолати їх, прокоментував артист і додав, що у його житті таке траплялося. Тож це він відкрито продемонструє у новій роботі. На все про все одна доба. Після чого уся знімальна група виснажена, проте щаслива дозволила собі трішки відпочити. А потім хто куди. А Віталій Козловський знову закотив рукави і працювати. Адже попереду, окрім повсякденного життя артиста, підготовка до сольника на головному сценічному майданчику нашої держави – у Палаці Україна вже цієї осені. Зовсім скоро ви увидите нове відео з положительним посилом «Правила». Не пропустите.